Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Вітання! Готові до нової мандрівки у країну легенд? Я готовий! Підкачався і в дорогу! Ура! Море, сонце і цікава легенда! Сонце сонцем? А від чого така велетенська тінь? Від велетенського дерева ву, яке в давнину росло на горі Чатирдах, що в Криму. Родило воно здоровезні горіхи розміром з мене. І ці горіхи стерегли вепр Клок і лисиця Міра. Вони самі з'їдали весь врожай з дерева. І нікого не підпускали до нього. Та ву було таке високе, що на нього могла вирісти лише одна мешканка Алуштинської долини. Вона вирізнялася височезним ростом і звали її Алкея. Поки Клок і Міра сплять, я встигну позривати горіхи. Ця Алкея нам горіхи кидає з дерева ву. Які здоровезні! Будемо цілий рік їсти! Дякуємо, Алкея! Поки охоронці спали, височезна жінка позривала всі горіхи й покидала їх у долину. Залишився лише один на самому вершечку. Найбільший і найсмачніший. Алкея вже торкнулася його, як він раптом зірвався з гілки. Алкея на дереві рве наші горіхи. Ліземо вгору, спіймаємо її і покараємо. Полізли звірі на дерево і почали ловити Алкею. Горіх найбільший мій. Я його знайшов. Зараз з'їм і піду ще ловити з Ніком. І так розхитали ву, що воно почало хилитися. Алкея вміло тікала від звірів, стрибаючи з гілки на гілку. І так всі три велети скакали по дереву, що воно вирвалося з корінням. А оскільки було чарівним, то полетіло не вниз, а у небо. Ще й нашого змія прихопило з собою. І досі літає дерево ву у небі. Схоже знизу на величезну грозову хмару. Ніяк не можуть вепр і лисиця спіймати Алкею. Вміло тікає від них жінка. І деколи чути, як з хмари дерева гуркотить грім від їхніх криків і сиплять іскри блискавки від стрибків. Зніміть мене звідси, я більш не буду. Тож коли на небі з'являється чорна величезна хмара, придивіться до неї уважно. Може це летить дерево ву? А хто розгледить на дереві хмарі Алкею, тому вона скине велетенський горіх. До наступних зустрічей з новими легендами!